Всім привіт! Мене звати Андрій Бідняков. Сьогодні поїзд привіз мене до Харківського залізничного вокзалу. Це місце за 2,5 роки стало справжнім транспортним хабом для тих, хто був вимушений залишити свій рідний будинок, виїжджаючи в більш безпечніші міста нашої країни. Кожного дня залізничні колії, начебто якісь стрічки надії, переплітаються з тисячами різноманітних жахливих історій, створюючи складний візерунок із людських доль. Харків, площа центрального залізничного вокзалу, 6 ранку. Декілька секунд тому завершилася тривога. А Харківщина – це та область, яка, напевно, не було жодного дня, щоб не страждала від обстрілів ворога. Тут знають, що таке біль, вибухи та переживання за близьких. Я тут для того, щоб переконати людей, які живуть на прифронтових територіях, переїхати звідти і довести, що евакуація часом це єдиний правильний варіант. Це ВПО. Кожен день Харківська область знаходиться під жорстокими обстрілами ворога. Гради, ракети, каби – це лише невеликий перелік того, з чим кожен день стикаються мешканці прифронтових територій. Але останнім часом ситуація стала ще більш важкою. Підтягнувши свої багатотисячні резерви, окупанти, не шкодуючи боєприпасів, хаотично знищують не тільки Харків, а ще й селища Вовчанської та Липецької громади, роблячи акцент виключно на цивільні будинки та мирне населення. Незважаючи на те, що була тільки 6 ранку, часу вже було обмаль. На вокзалі мене зустріли місцеві волонтери Олег та Володимир, разом з якими я одразу вирушив на таємну точку збору, де на нараді зі всіма необхідними департаментами треба було спланувати наші подальші дії. У нас є план, з якого ми працювали. Коли всі казали, що то були ПСО, ми готувалися. Готувалися згідно плану. Зрозуміли, що ті плани евакуації, які були до військовий час, вони трохи відрізняються, да, м'яко кажучи. кардинально менш ефективніше, ніж зазначені механізми, які ми запровадили зараз. І це класична евакуація. Людину взяли, зареєстрували, поселили. Скільки людей в евакуації у вас? Приймають участь? Так, беруть участь. Щоденно не менше, от зараз по двом напрямкам, не менше, ніж 500 людей. Виключно волонтери? Нацпол. У кожного своя задача. Нацпол людей вивозить з тих точок, де найбільш небезпечно. Тому що, по-перше, вони знають місцевість, це поліцейські, які працюють в громадах, вони знають, де саме люди знаходяться, і вони працюють там як ефективно, як психологи, на умовлення людину виїхати. Знаходять ті слова, ті речі правильні, коли люди виїжджають. Коли ти стоїш біля таких людей, біля поліцейських, коли ти слухаєш, що вони тобі кажуть, ти розумієш, що у них все вже відлагоджене, вони знають, куди їхати, є свої маршрути. Є якась впевненість, що все буде добре. Ти стоїш і їм віриш. Але, як вони самі зізнаються, може бути дорога в один кінець. Бо ти ніколи не знаєш, звідки і що прилетить. І ось ми зараз стоїмо, поки я з вами розмовляю, кожні, напевно, секунд 15, а можливо навіть менше, ми чуємо, як гупає. Бам, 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 бам в різних куточках. З Олексієм я вперше зустрівся 2 роки тому. Ми тоді разом були у Вовчанську. Разом їздили до працівників ДСНС та в місцеву лікарню. Ми багато спілкувалися та жартували під час вечері, але тоді я навіть уявити собі не міг, що поряд зі мною сидить справжній герой, який згодом врятує сотні людських життів. Як зараз ситуація в Вовчанську? Ситуація в Вовчанську зараз напружена, тривають постійні обстріли. До міста вже пробратися дуже важко, бо постійно FPV-дрони працюють по місту, висять коригувальники дрони, обстріли. Сьогодні мої екіпажі разом зі мною заїжджали в місто Вовчанськ, там вже потрапили на самому в'їзді під обстріл артилерійський. Далі намагалися виїхати іншими шляхами, то вже літали FPV-дрони за нами. Тому в місті становиться все найнебезпечніше, так як за останні декілька днів прилітає велика кількість кабів, особливо ввечері, вночі прилітає там 20-30 кабів. Тим не менш, скільки людей ще залишається в місті? Точної кількості, скільки залишається в місті, нам невідомо, але ми розраховуємо на кількість не більше, ніж 200 чоловік. А є такі, що відмовляються досі виїжджати? Так, є такі, що відмовляються. Позавчора ми заїжджали разом зі знімальною групою, забрали людей, які вибралися з більш небезпечних територій, з північної території
Вовчанська перейшли на південні. Ми їх забрали, вивозили, по дорозі йшли 2 осіб. Ми зупинилися, їм кажемо, будете виїжджати? А вони кажуть, та ні, ми ще дня 4 почекаємо. То навіть репортер вже не видержав, то висказав їм свою думку про них і чого це варто, що ми за ними проїжджаємо, а вони кажуть, та я ще почекаю. Найемоційніша евакуація, можеш згадати, яка в тебе була? Бабуся там була, от, яка нам розказувала вірш Тараса Шевченка. Вау. Ми виїхали, вона почала, от хлопці, я вам дуже вдячна, там, і розказувала нам там півдороги вірші. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучий. Поки не їдемо, поки чекаємо, тому що пішли каби, все за розкладом. Тут вже всі знають, у котрі йдуть каби. І поки їх запускають, краще туди не їхати. Тому ми стоїмо і чекаємо більш безпечного моменту, щоб поїхати на евакуацію. А скільки людей тут може вміститися? Максимальна кількість, скільки ви возили в цій капсулі? Як кажуть, як ситуація оперативна дозволяє. Якщо тут буде 20, я думаю, вони 20. Слухайте, ну ми раніше в таксі їздили і в 5, і 6 людей на задньому сидінні, то тут влізуть, ну можна зайти, ось подивіться, тут темно, правда. Все, ось є ремені. Це дуже класна історія, можна вам сказати. Побільше б таких би машин. Напрямок Липців. Ага, ось він. Липців, ось він іде. Тут Це був- кордон, так? Так. Тут був запуск, тобто фактично в нашому напрямку йде. І вони вже на Липцях, от перетинає кордон. А це ж типу орлани оці? Да. Блядь, свого часу там казали в якихось там пабліках, та Орлан, ти херня, блядь, там скотчем у них все приклеєно. Скільки не спілкуюся з хлопцями там. Кращий розвідник. Да, це найкраще. Вони кажуть, він просто так 360 оченятком своїм все бачить. Він все бачить. І те, що там кажуть, це Насправді така ситуація херня, така там все поганенька, збе. він вже над Липцями і не пропадає. А йде в нашому напрямку. Все, пропав, над Липцями пропав. Це обов'язковий атрибут. Без нього тебе не пустять. Техніка безпеки має бути. Ну, я як людина, яка працювала на заводі, знаю, що таке техніка безпеки. Іноді, звичайно, цього робити не хочеться, але тут все-таки шолом мені хочеться надягати більше, ніж колись на заводі. Тут це важливіше. Поки що їдемо на звичайній машині. Нам сказали, далі можемо пересісти в броньовану, якщо вона буде вільна, тому що вона постійно курсує туди-сюди. Якщо є якісь заявки, вони їдуть, забирають. Поки що їдемо на звичайному бусі. Але можу сказати, що це не звичайний бус, це бус, який врятував дуже багато людей. І волонтери, які керують такими автівками, вони справжні герої. І під вибухи, під ракетами вони продовжують евакуйовувати людей. І їздили, і їздять, і будуть їздити, допоки це буде можливо. Просто от ти їдеш, і кожна будівля посічена, кожна. Там дах, там нема вікон, там вже фанера стоїть, нема забору. А ми їдемо все далі і далі, все глибше і глибше. Увага, кап, напрямку Липців. Так, ми трішки сховалися, тому що знов кап летить. Повідомили, що летить кап, ми зупинилися і будемо чекати, поки буде тихо. Олег Васильович, розкажіть, як в Харкові взагалі зараз справи? Справи тривожні. Да, дійсно, люди переймаються тим, що відбувається у нас, звичайно, на фронті. Зараз основна історія – це стримати чергову навалу ворога, стримати його просування вглиб нашої території. По 2 напрямкам – це Липецький та Вовчанський напрямок. Наразі лінія фронту вже стабілізована. Ну і люди це, звісно, відчувають, трохи стало спокійніше, однак ворог не зупиняється, ворог продовжує бити по самому Харкову. Ось нещодавно, там півгодини тому, прилетіли знову 3 каби, керовані авіабомби по цивільній інфраструктурі, знову по житловим, тобто будинкам постраждало 2 дітей. Да, і це дійсно важко. Як з евакуацією зараз? Триває евакуація, трохи темпи зараз впали, знизились, тому що основну масу людей ми вже вивезли. Ми приблизно на добу ми вивозимо більше 1000 людей. Що ви б могли сказати людям, які ще вагаються? Не потрібно вагатись, ми знаємо, чого вони вагаються. Тому що люди прожили не одне фактично покоління на тій землі, в тому, можливо, будинку, да, і вони
їдуть, і коли вони приймають такі рішення, у них на підсвідомості щось, знаєте, клацає, що вони вже ніколи туди не повернуться. Потрібно відпускати, тому що ставити пріоритети. Пріоритет – це ваше життя, ваших близьких і рідних. На що вони можуть розраховувати тут? Ми ремонтуємо те, що було пошкоджено, і відновлюємо те, що було зруйновано. І люди отримують фактично сертифікати, компенсації тощо. І цих виплат вже за 2,5 мільярди по Харківській лише там області. І тут дійсно ми лідерські позиції, на жаль, займаємо, тому що у нас найбільше зруйнованих об'єктів житлового фонду тут на нашій території. Ну і звичайно, як мінімум, коли люди тільки виїжджають, ми їм надаємо тимчасове помешкання для проживання. Якщо говорити про людей, які виїжджають, є якісь програми там для дітей, які з дітьми виїжджають, чи щось є особливе? Дивіться, да, у нас є програми. Тобто, по-перше, люди отримують і міжнародні виплати, да, більше 10 тисяч гривень на одну особу. І ЮНІСЕФ одразу виплачує близько 10 тисяч гривень на одну дитину і на батьків так само. Є обласні програми. Зараз є програма оздоровлення дітей, хоча вона діє на 21 день. Однак наразі ми спілкуємося з нашими профільними міністерствами, щоб подовжити, умовно кажучи, термін або на кілька місяців, або, в принципі, на літній період. Спілкуємося із міжнародними партнерами, щоб у нас була реабілітація. У нас, на жаль, велика кількість дітей, які отримали поранення, в тому числі ампутації кінцівок. І ми розуміємо, що таким, умовно кажучи, дітям, нашим дітям має бути не лише фізична реабілітація, там протезування тощо, з ними потрібно працювати досить довго психологам. І це дуже важливо. Зараз у нас такий етап, що всі дуже сильно наелектролізовано, всі обурюються, всі можуть психувати, у всіх багатьох є травми. І найголовніше, як мені здається, це продовжувати тримати цей контакт влади з людьми. Це найголовніше. Оскільки ми сьогодні поїздили, людям важливо, щоб з ними спілкувалися. Люди мають розуміти, що вони тут потрібні. Бо коли ти теж їздиш, коли я їжджу по тих місцях, вони кажуть, да ну я не поїду, я там не потрібен, мене там не чекають. А ось сьогодні, коли вони приїжджають, і ти бачиш, як люди їм займаються ними, ти бачиш їхні очі, ти розумієш, що так, вони вже задоволені. Дякуємо вам, було дуже приємно з вами познайомитися, тримайтесь. Ну, я бачив, що тут все нормально, ви тримаєтесь. Тут Да. страху не бачу. Дякую. Радий. Да. Не до прильоту. ЗСУ Титани. Так, погнали. Бережи нас. Все нормально. Ну все, ми вже пересіли в броню, вже їдемо туди. Як ще раз називається село, куди ми їдемо? Слобожанське. Чим ближче ми під'їжджали до пункту призначення, тим більше я переконувався, що місця, які колись пульсували життям, тепер були мертвими і спустошеними. Війна проникла у кожний куточок, у кожну вулицю. І тільки цвітіння на гілках дерев залишало надію на те, що настане той день, коли тут знову буде життя. Що, ми його беремо? Пішли, не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся. Не бійся. Не бійся. Не бійся. Не бійся, не бійся. Не бійся. Боже, Бісюсік, я не можу дивитися на таке, це просто капець. Так проходить евакуація, щоб ви розуміли. Це град, це ж треба град, так? Там Відпочинете від всіх постійних обстрілів. За що ви тут тримаєте? Вам жити надоїло, чи що? Ребят, Ну що? Ну що вас силою заставляти, чи що? Пустим, блядь, у всех уже. Ну, Я ж тоже не хотела ехать. поїхали. нет, ребята, все. Кажу, поїхали скупитись хоча б. Саня, на, Ну поставь. щось купите, що? А як ви тут будете жити? Ну пока есть. Ну зараз прилетить. А потім буде пізно. Життя ж одне. Ну вам ще жити і жити. Ірин, поїхали. Вже всі звідси виїхали, всі виїхали. Чого тут триматись? З ким ви тут будете? З котами, з собаками? Да, Так ми їх теж заберемо. Що ні? всех не заберете. Та заберемо всіх. Скільки вас? Ось так. Кожен раз треба вмовляти. Але бачите, кожен волонтер, який приїжджає, кожна людина, яка займається евакуацією, це людина, яка має бути це людина, яка має бути психологом. Тобто треба з людьми вміти розмовляти. Тобто вмовити людину
Це теж важливо. Довести, що евакуація і життя – це найголовніше, що у нас є. Там все, є світло, де помитись нормально, нормальні условия. Які у вас тут условия? Ніяких нема. Я ж не кажу, що залишите тут собак, котів. Все заберемо з собою. А, їде все-таки. Вмова, пацани. Їде. Закрить калітку. Все, давайте, сідайте, поїхали. Вона жужка. Там всі розсіли? Так. Під час розмови з людьми я бачив очі, які начебто згасли від побаченого та пережитого. Мені дуже хотілося їх якось підтримати, можливо, розказати якусь історію або якийсь жарт. І в якусь мить мені навіть це вдалося, і люди почали посміхатись. Але згодом я зрозумів, що ці посмішки були лише маскою, за якою ховався страх. Виходимо. Доброго ранку. Зараз ще до однієї родини прийдемо. А, так а люди тут. Люди виходять, так, люди на перегрузку. Коза, ми теля забрали. Теля? Теля, да, ось тут теля у нас. Ще теля. Не плачьте. Не плачьте. Вы важны, вас ценят. Это самое Я главное. просто себе не прощу это до конца жизни. если Чего? Чего? А что вы там? Спокойно. Ладно. Іра, ми повернемося, зараз заберемо. Я пообіцяв. Не, животных точно вернут. Вы очень классно, если вы переживаете за животных. Вы очень хорошие. Ты пес. Ты мама за тебя как переживает, ты бачишь? Все. Да. Все, їдемо, валимо, все, плюс. Бачите, прямо зараз займаються волонтери тими людьми, які щойно приїхали. Звідси, власне, і починається все для внутрішньо переміщених осіб. Вони приїжджають і їх вже далі в надійні руки віддають. Тобто це, по суті, справжній маяк, який своїм світлом надихає людей, надає їм надію після того, як вони приїхали з повною темрявою. Це транзитний пункт, в якому зараз надається мультисекторальна підтримка від міжнародних і локальних організацій. Тут у нас представлено 26 організацій, серед яких 22 локальних, які отримують допомогу як від міжнародних партнерів, так і від донатів людей, від простих українців. Тут зараз люди, які евакуйовуються волонтерськими силами Національної поліції, вони приїжджають на задній двір, там їм надається вся допомога термінова. Продукти харчування, засоби особистої гігієни, вода, одяг, ліки, усе необхідне. Психосоціальна підтримка, працюють психологи ДСНС. Якщо у людини проблеми з документами, реєструються на відновлення документів. Тобто максимально широкий спектр. Є реєстраційний пункт, де людину опитують по всім питанням. От зараз ми проходимо, тут дівчата реєструють. І після того людям одразу надається гігієна, продуктові набори. Як ви самі бачите, десятки кваліфікованих спеціалістів кожну хвилину надають всю необхідну допомогу людям, які нескінченним потоком прибувають сюди з різних куточків області. Увесь цей процес нагадує механізм дуже дорогого швейцарського годинника. Всі діють чітко, якісно, і все це складається з маленьких деталей. Тут є бомбосховище, в разі чого сюди спускають людей. Є ліжка, де можна поспати. Звичайно, це не 5-зірковий готель, але те, що я бачу, все чисто, все акуратно. Я зараз дістану просто плед. Вибачте, я просто ось так понюхаю і можете мені вірити, що це випране. Ба більше, я вам зараз покажу. Для дітей є парти, тобто тут навчаються діти. Є телевізор, є шахи, тобто я тут розумію, тут для того, щоб в разі чого, щоб якось розважати дітей. Тут є все, книжки, шахи, шахмати. Це дуже важливо. Як справи? Ти, Вахнем прийшов. Смачно? Так. А у мене машина. А ну покажи свою машину, де твоя машина? Давай. Вау! Ой. Вау, нічого собі! Оце машина, і вона натискається, так? Ну тут батарейки. Нема батарейки? Да. А де ж батарейки? Зараз треба знайти десь батарейки. Давай знайдемо батарейки, будемо просити батарейки. У нас батарейок нема. Чпунь. Он.
Є! Ну все, зробили. Волонтерська спільнота зараз вона витягає 90% потреб зараз і допомагає державі. І оцей конект держави і волонтерства зараз, і громадянського сектору, він вкрай зараз важливий, щоб оцей місток ми його тримаємо постійно, щоб держава нас слухала, влада нас слухала і ми слухали владу. От в цій координації тоді воно все відбувається. Переїзд під час війни – це завжди складний період для кожної людини. Особливо, коли виникає відчуття незнання того, що тебе очікує, та страху бути непотрібним на новому місці. І це нормально. Я вирушив у Житомирську область, щоб показати вам конкретні приклади того, що навіть знаходячись в багатьох сотнях кілометрів від дому, можливо продовжувати улюблену справу. Історія Андрія та Світлани – це яскравий приклад стійкості, підприємництва та незламного українського духу. Сподіваюсь, їх успіх стане прикладом та натхненням для тих, хто ще вагається, думаючи, кому я там потрібен. Це ваше робоче місце, так? Це наша кімната, оце робоче місце. Да, це ми сюди переїхали і тут стали працювати. Бо наймати житло ще, ми не потягнули, але тут, мені дуже зручно тут. Знаєте, я люблю свою кімнату, я так і в Краматорську працювала, мені дуже тут зручно. Скільки тут часу проводите? Ой, зранку до ночі. Серйозно? Серйозно. У мене чоловік такий допомагає дуже по хазяйству, а я тут зранку до ночі. Ні, на вас є помічники, я бачу. Ой, це взагалі помічники. Це ви з собою звідти забирали, з Краматорську? Так, везли. Оце було 2 кота і чемоданчик. А чим ви займалися в Краматорську? В Краматорську цим і займалися. В Донецьку, ми ж взагалі з Донецька. І в Донецьку я була керівником такого великого творчого об'єднання. Там був колектив дитячий танцювальний, народний ансамбль сучасного танцю «Верес». 250 дітей в нас було. Це був один з найкращих колективів у нас в Донецьку. Просто з одного Ні, ви знаєте, ні, не зовсім так. Там, до речі, в цьому об'єднанні ще була і швейна майстерня, де ми виготовляли костюми. Це мені дуже близько, і я там дуже мріяла про таку машину для колективу, щоб вишивати костюми. Як ви отримали грант? Ось складно було? Ви знаєте, перш ніж отримати, я десь 3 рази подавалася. Я не отримала. І я розумію, чому, бо в мене не було, знаєте, такої чіткої позиції. А коли я вже почала навчатись, в мене все так розклалося по поличкам. Я сама була впевнена в тому, що це мені страшенно потрібно. І вже тоді я оцю склала собі таку картину, що в мене потрібно, щоб було. Да? Що це буде підприємство, яке виготовляє театральні костюми, і це така направленість, і все інше. Тоді все склалося. Тоді і грант отримала, тоді мені повірили, тоді все стало дуже просто. Це в мене 5 грантів. От я отримала вже 5 грантів. Я вже тут, в Бердичеві живучи, отримала 2 гранти. Це унікальна машина. Таких машин в Донецькій області точно, і Луганській не було. Я думаю, що тут в Житомирській теж 100% нема. Вона вишиває паєтками і шнуром. Це, окрім ниток, ще паєтками і шнуром. І, до речі, тобто до вас може звернутися Іво Бобул? Запросто. Концертні костюми. Запросто. От я вам хочу сказати, буквально декілька днів тому я вишивала для бренду «Я українець», в них тут був показ, і було таке плаття, все вишите паєтками і шнуром. І для мене, знаєте, такий прям глоток свіжого повітря, тому що цю машину для цього і купували. А в биту такі плаття ти ж не будеш носити, а це саме Я ношу такі іноді. Точно? По четвергах я кожен четвер в магазин тільки в такому. Все, ви наш клієнт. Скажіть, будь ласка, пані Світлано, а ось коли ви переїжджали з Донецька, пам'ятаєте, чи довго ви вагалися виїхати чи не виїхати? Ні, в нас не було вибору, бо чоловікові сказали або підвал, або вб'ють, і ми виїхали одразу. Тому там не було ніяких інших варіантів, Зрозуміло. Треба було тільки виїжджати. Просто зараз люди деякі продовжують сидіти там під обстрілами, нікуди не їхати. З Краматорська ми поїхали, біля нас бахнуло один раз, і я сказала, що Слава, ні. Не треба вже нічого чекати, вже це все проходили, треба збиратися, їхати. Що б ви порадили тим людям, які бояться, по-перше, виїжджати з території, де вже лінія зіткнення, а по-друге, тим, хто вже виїхав і бояться відкрити щось своє?
тим, що бояться виїжджати, слухайте, це ж життя. Воно все. Знаєте, от стіни там охороняють, як вони кажуть, нічого не охороняє. Воно прилетить і все, тебе нема. Навіщо це? Що можна жити? Можна жити. А коли ти кудись приїжджаєш, чого теж боятися? Треба йти, можна сидіти, ніхто ж не принесе. Тому нічого не треба боятися, нічого в тому страшного нема. Добре, ви перший грант не отримали, нічого страшного, у вас є досвід. Так? Ви починаєте аналізувати, що там не так, і як там не так, і куди туди йти далі. Тому треба обов'язково. В інтернеті зараз все є, пусть люди не бояться. Що ви зробите першим ділом, коли приїдете в Донецьк? Думали про це? У нас, знаєте, яка мрія? Зібрати всіх наших танцювальне товариство і на нашій площі станцювати гопак. Така мрія. Класна мрія. Я обов'язково приїду на ваш гопак і буду в першому ряді танцювати. Домовились. Після теплої розмови зі Світланою я, заряджений позитивними емоціями, вирушив на ще одну зустріч. На цей раз в Житомирі на мене чекав мій тезка зі Світлодарську. Більшу частину свого життя Андрій займався підприємницькою діяльністю, але на початку 22-го року все раптом змінилось і треба було терміново прийняти одне з найважливіших та найскладніших рішень в своєму житті. Бомбами здула дом, здула його не стало, здула двір, здула, там був магазин, якісь постройки, батько ще строїв їх. Цього не стало, ми були в підвалі, власне, з батьком строїв цей підвал, спас нас, дуже товсті стіни, ми заливали бетоном, там була вода дуже низько, тому все бетоном заливали. І тому так вийшло, що ми уціліли. Була вся родина, 10 чоловік було. Це другий день народження? Чи вже третій? Це третій. Да, це третій був. Підприємство працювало, моє підприємство. Я був деякий час там, приїжджав, виїжджав. 23-го ми вивозили обладнання, точніше не я, були хлопці, які працювали, вивозили під обстрілами обладнання. Вони були там, скажімо так, везли це цілий день, бо були десь у кюветах, іноді перебували, бо щільний вогонь був. Траса прострілювалася і щільний вогонь. Оце, що є, це ми вивозили з Світлодарська. Це все, що ми змогли вивезти. Було дуже багато чого. Чому вирішили виїжджати? Бо деякі ж прийшли, моє буде там буду з ними працювати. Скажімо так, позицію Світлодарську мою всі знали. Ніяких секретів не було, і всі знали, хто я, що я там. Тому що ми були дуже активні, і наша проукраїнська позиція, вона була там. І жодного сумніву, щоб ми остатися, чи залишитися, чи поїхати, не було. А була якась допомога від держави? Від держави була допомога з точки зору локації, бо оборудовання важке, воно дуже міське, транспортувати дуже важко було. Зробили заяву через паралокації, нам допомогли, дуже дякуємо. І у нас жодних проблем. Йдеться автодорогою, фурою перевезли і розвантажили за 0 гривень 0 копійок. Ми говоримо не тільки про людей, які не є підприємцями, а й, звичайно, для тих, хто займається своїм бізнесом. І головне переїжджати і продовжувати ним займатися. Неважливо там, як мені здається, постраждав у вас бізнес на тій території, тимчасово вона окупована або близько до бойових дій. Все треба продовжувати, щоб продовжувати знов займатися бізнесом саме в Україні, щоб працювала наша економіка. І вам, на прикладі Андрія, вам допоможуть, якщо у вас є бажання і зацікавленість продовжувати працювати тут в Україні. Просто через Дію реєструєтесь, подаєте заяву, чекаєте на відповідь, відповідають, передзвонюють, заслуховують вас, там, до речі, є комісія, вона заслуховує, це дуже, онлайн, в режимі онлайн, це дуже швидко, буквально 10 хвилин, і у вас вже є відповідь. А що б ви сказали людям, які зараз в прифронтових містах, селищах, громадах, і які
продовжують триматися за свій будинок. І я знаю, що є такі люди, що думають, що от ось у умовному там місто на лінії фронту, от там, тільки там є життя, їхній будинок, їхній город і так далі. Це дуже велика помилка, яка припускається, і платять дуже велику ціну, коли дом стає їх, ну, не хочу казати, ну всі, я думаю, зрозуміють. Могилою. Це треба називати своїми іменами. Щоб на жаль, до деяких людей тільки доходить, коли своїми іменами починаєш говорити. Ось тоді до них доходить. Під час сьогоднішніх евакуацій я бачив багато що. Хтось поспіхом збирав свої речі і застрибував в автівки. Хтось навпаки вагався, їхати чи не їхати. А хтось згадав, що забув вдома, в своїй квартирі, вже зруйнованій, щось найцінніше для себе і побіг це забирати. Це може бути іграшка, це може бути телефон, хтось не виїжджав навіть без кози. Але найцінніше для кожного з нас є життя. І якщо ви збираєте вже речі, щоб забрати з собою, невелика порада. Візьміть з собою фотоальбом зі світлинами. Це дуже важливо. З вами був Андрій Бідняков. Проект ВПО. Пам'ятайте, дім там, де є ти.